Доброго інформаційного вечора. Починаємо нашу традиційну історичну програму «Яке безглузде самогубство». А інша її назва – «Зустріч із соціологією», тобто з реальним і прекрасним. До нас завітав Олексій Антипович, директор соціологічної групи «Рейтинг». Це одна з тих соціологічних служб, яка може цифрами і процесами описати безглузде самогубство. Ну, я добре, що ви не про мене, це щодо безглуздого самогубства. Соціологія самогубства на цих виборах не зробила, слава Богу, відповідно, працюємо, все нормально. Ні, я не про соціологію, власне, я ж про колективне підсвідоме. Палату номер 6. Колективне підсвідоме, так? От дуже цікава інформація, але вона ж не має такого джерела, на яке би я міг відкрито так зразу весело посилатися. Це сьогодні на сайті «Обозріватель». Ви подали матеріал, нібито існує штабна закрита соціологія щодо другого туру. Я читав цей матеріал. Бачите, ми з вами будемо говорити про один та самий варіант, просто що єдине, що там не вказано джерел, тому я і запитую у вас, як поважного соціолога, то існує така соціологія? Там красивий матеріал, який посилається на якесь невідоме опитування тисяч респондентів. Я там взагалі 100 з чимось тисяч, по-моєму. Так, якась неймовірна кількість опитаних, але далі йдуть коментарі відомих соціологів, мене там нема. Угу. Ось, але тим не менше я матеріал прочитав, багато в чому погоджуюсь з колегами, багато в чому погоджуюсь з оцінками, які давалися, але ви, може, щось наведіть, щоб глядачу було зрозуміло. Так, ми зараз може попробуємо навіть показати цей матеріал. Так, він так і називається. Це «Зеленський проти Порошенка. Хто вирве перемогу в другому турі? Дані закритих соцопитувань». Оприлюднює це все Віталій Тисячний. Ось ми зараз це показуємо. Так, ну і давайте дивитися. Тут мене найбільше зацікавили речі, які... бачите, тут на вас посилається. Як повідомляє соціологічна група «Рейтинг», основний перетік голосів до Володимира Зеленського на другий тур йде від прихильників Юрія Бойка, Юлії Тимошенко, Вілкула та Ігора Смішка. Так, цей матеріал посилається на наші дослідження, які проводилися напередодні першого туру, де ми аналізували можливі перетоки в другому турі. Абсолютно правильно наведені цифри. Ось, але на загал треба розуміти один єдиний тренд. Якщо в першому турі виборець голосував за когось з опозиційних кандидатів, я нагадаю, що опозиційними можна було називати всіх, окрім діючого президента Петра Порошенка, то зрозуміло, що і в другому турі більшість з них проголосує за опозиційну до Петра Порошенка кандидата. Тому перетоки є зрозумілими, можна сперечатися там або аналізувати далі кількості цих перетоків, так, відсоткові чи якісь уже інші. Якщо можемо зараз якраз показати, це не ваші дані, так? Тут перетоки якраз про ті, що ви говорите, ми зараз може їх ще виведемо, що Юрія Бойка 65% перейдуть Зеленському, з Вілкула 65,7%, з Гриценка 48,5%, з Руслана Кошелинського, об'єднаного від правих, 37% до Зеленського, а 35,7% до Порошенка. Від Мішка 61% до Зеленського, від Юлії Тимошенко 55%. Але це з посиланням на якихось оці невідомі джерела. Ну, я, на жаль, не бачу цього матеріалу, щоб сказати, чи це посилання на наші цифри, чи не на наші. Наші цифри розміщені в нас на сайті, і вони свідчать про перетоки, звичайно, що соціологія перед першим туром. Ні, це те, що я вам привів, це так от написано. «Зе-команда надала обозрівателю дані масштабного соцопитування 16-17 березня, яке охопило 164 590 респондентів». Ну, 16-17 березня, нагадаю, це дані до першого туру. Ось, тому там є посилання ще й на наші цифри, можна аналізувати наші, за які я відповідаю. Ось, але тим не менше, ну, абсолютно правомірно вважати, що більшість перетоків будуть в бік Володимира Зеленського і менше в бік Петра Порошенка. Тоді хочеться зрозуміти ще один момент, бо нам пояснювали, що мотивація першого туру і мотивація другого туру дуже часто є іншою.
Якщо на коли є розгул демократії і можна навіть знайти собі, хочеш Насірова, хочеш Капліна, в кінці кінців Купрій може бути там. Ну це все, що завгодно є в списку, так? От. Ну 39 кандидатів, так, якщо ну, не помиляюсь. Ну можна проголосувати навіть за того, який знявся, та і ми і таке в нас було, правильно? Та і за 40-го. Але в другому турі ми голосуємо скоріше проти опонента, аніж за свого кандидата, якого ми симпатизуємо. А з такою мотивацією все би було логічно, якби існувало два кандидати. Ну, їх існує два кандидати. Ні. Один. Другий десь існує, але ми його не чуємо, не бачимо, не знаємо. Замість нього говорить видно. То молодий регіони в вигляді Разумкова, то ще хтось, ну це ж не кандидат. Ну це ви так вважаєте, а виборцю Зеленського насправді не важливо, що він говорить. І не важливо, хто говорить. Виборець Зеленського голосує за зміни, це в першу чергу. Ага, і значить таки за. І ці зміни, ні, ну так ми говоримо про виборця Зеленського, а його, нагадаю, 30% в першому турі. А оскільки у нас решта кандидатів, які понад 50%, здається, набрали, так, і не пройшли в другий тур, то от ці вже люди будуть вибирати між несприйняттям Петра Порошенка і страхом приходу Зеленського. Окей. От між оцих двох і буде відбуватися вибір. Дивіться, ви ж теж коли замірювали соціологію по всіх кандидатах, ми ж вона чітко корелює із меседжами, якими вони вели свою виборчу кампанію протягом майже рік, а то й півтора. Бо тому що закон законом, а вибори у нас тривали рік. Безперечно. От. І ми розуміємо, що якщо кум Путіна бере вишки Бойка і везе їх в Кремль. А крім того, Бойко, як справжній ум, честь і совість партії регіонів, робить меседжі. І вони всі базуються на антиєвропейському, антиукраїнському дискурсі. То перетік його виборців, це вони що? В штабі Зеленського знайшли саме те, що, за чим вони за Бойком бігли? Ну, по-перше, давайте так, частина українців вважають, що з Росією треба помиритися. Їх небагато, але такі є. Частина українців підтримала Юрія Бойка, і ми цей відсоток знаємо. Uh-huh. А частина українців при цьому всьому, високий в відсоток. Другому турі, звичайно, вони не можуть, з огляду на європейський курс, який веде Петро Порошенко, вони, оця частина виборців, які проголосували за Юрія Бойка, звичайно, не оберуть його. Uh-huh. Петра Порошенка, я маю на увазі. Отже, кого вони оберуть? Вони оберуть опонента. Виборці Вілкула – це те саме. Просто прізвище Бойко міняємо на Вілкула. Бо, в принципі, вилізти в Дніпропетровський п'ять Катюшу – це такий флешмоб був Вілкула, якщо пам'ятаєте. Ну, то ми ж розуміємо. Ви можете це все порахувати в відсотках насправді, да, скільки проголосувало за Вілкула, скільки плюс за Бойка, Бойка. Скільки проголосувало за Тимошенко, Гриценка, Смишка. І тоді якось вкиньте це в одну кашу. Нагадаю, ще напередодні власне. Я зараз про кашу змістову, бо ви говорите зараз про цифри. Так от, я вам весь час хочу сказати, що виборцю Зеленського уже і в другому турі тим більше. Неважливо, що говорить Зеленський. Ух ти. Вони голосують проти Петра Порошенка. Ага. І тут тоді появляється об'єднання колишнього виборця партії регіонів, колишнього виборця Святослава Вакарчука, який ВО не пішов. ВО Свободи, Смишка, зовсім інший стереотип чи тип сприйняття, Гриценка, Тимошенко. Ми бачимо, що Зеленський вбирає в себе в другому турі абсолютно різні ідеологічні, зокрема, і будь-які по-іншому, як би ми їх не розділяли, погляди, але це голос, скоріше, не за Зеленського, а голос проти Петра Порошенка. Так. Тепер тоді ще хочемо тоді зрозуміти, чи були коли-небудь соціології, не кажу тільки ваші, але може вам відомі, бо соціологи ж теж уважно стежать за колегами, справжніми колегами, а не тими, які з'являються тільки під вибори. Ми спілкуємося, п'ємо каву. Ну от, так от, чи були коли-небудь дослідження, наприклад, за таким принципом? 2010 рік. 12,5 мільйонів кращих українських виборців вибрали кращого Віктора Януковича. А от станом на 13-й рік, хто з виборців Януковича був готовий підтвердити свій вибір на відкрите соціологічне опитування? Сказати, так, це я голосував. Ну, на початку Євромайдану таких було дуже багато, а після втечі
Януковича. Це був 14-й рік, початок 14-го року, ага. І військових дій з боку Росії, і анексії Крима, відповідно, вже таких не зосталося зовсім. Але я нагадаю свої ж слова від того, що заборонили комуністичну ідеологію, і комунізм в голові не зник. Так само і тут. Від того, що ми назовні і навіть вербально ніколи в житті не скажемо, не ми, а люди, які голосували за Януковича, ніколи не скажуть, що вони голосували за Януковича, чи вони там скажуть, що могли би сказати, що хотіли би його повернення. Ні, вони цього не скажуть, бо він втік і він кинув. Але тим не менше, зміни в підході до вибору кандидата, зміни в ідеології відбуваються, але дуже повільно. Не можна сказати, так, що не відбулись, але повільно. Тоді, як соціологічна наука класифікує ці два феномени, так? Бо перший з них називається так. Пам'ятаєте таку картину в ці засновники концтаборів, большевики, комуністи? Вони таку картину любили всюди розвішувати по всьому совку. Це 1 мая Ленін несет бревно. Так? Був перший феномен. Тих, хто допомагав нести Леніну, виявилося десь приблизно пару мільйонів, хоча колода була довжиною в 3 метри. Так? Оцей перший феномен. 3 мільйони, які несли з Леніном колоду. І другий момент. Януковича вибрали 12,5 мільйонів українців, але їх нема. Станом на 14. Давайте так, Янукович втік. І виборців теж нема. Тобто вибору нема. Це феномен антибревно, назвемо так. Так, так от, як соціологічна наука пояснює такі два феномени? Ви дуже складно сформулювали питання, але я думаю, що мова йде про те, що виборець розчаровується в своєму виборі дуже часто. І ця крива після будь-яких президентських виборів, та й парламентських, зрештою, весь час іде донизу. 6-9 місяців. А чи був Ющенко президентом, чи був Янукович президентом, чи був Порошенко президентом. Ця крива завжди після піку в день виборів, в день обрання президента, йде донизу, на наступний же день. Угу. Просто вона розтягнута в часі. В Петра Порошенка вона була навіть розтягнута на кілька років, адже в країні тривала війна. Але тим не менше зниження відбувається. От чи зможе новообраний президент змінити цю українську традицію? А це, до речі, не тільки українська традиція. Це а ви не даєте шансу чинному президенту? Я кажу, чи зможе новообраний президент змінити цю традицію? Мені важко сказати, бо це залежить, власне, від нього. Але я не є соціолог, але можу привести приклади, коли крива після обрання йде не донизу, а доверху. Зараз вам приведу декілька прикладів. Нурсултан Назарбаєв, Володимир Путін, Кім Чен Ін після Кім Ір Сена. Ви назвали недемократичні, скажімо так, прізвища. Як сказав Вова, в моєму разі Путін, після смерті Індіра Ганді навіть не з ким про демократію поговорити. Ну, тим не менше, да, ви зараз говорите трошки про інше. Україна не Росія, правда, казав класик. Відповідно, в нашому випадку все-таки йде розчарування, адже ми любимо хаяти владу, ми любимо зачаровуватись, а потім розчаровуватись. І чим більше ми зачарувалися, тим більше буде падіння і розчарування в нашому обранцеві, особливо в політику. Політиках, відповідно, цього ми будемо спостерігати, напевно, на парламентських виборах восени цього року. Ось тоді, коли вже емоція і градус якби оцих розмов про те, хто ж правильніший майбутній президент Зеленський чи Порошенко закінчиться, от на парламентських ми і подивимося на рацію. Щойно мені з космосу впало повідомлення про те, що зараз невеличка рекламна пауза, а далі буде. Так що залишайтеся з нами. От ми продовжуємо спілкування з директором соціологічної групи «Рейтинг» Олексієм Антиповичем. Коли ми зупинилися, це якраз саме на тому, чи зможе, чи не зможе. Так, оце очікування. От очікування, крива, яка йде вниз, і ще одна крива, вона найцікавіша. От, ви завжди казали мені, не мучте мене тою кривою, дзвоніть на Павловку, там є спеціалісти. В центральній клінічній лікарні вони вам пояснять. Але все одно, хочу зрозуміти, варіанти, коли одночасно з'являються на першому етапі, зразу після виборів, висока цифра, так? Сподівань, очікувань, довіри. І зразу ж аналогічна цифра, вона коливається, кажуть соціологи, завжди. Між 70-75%, які вважають, що не в правильному напрямку йде рухається країна. При тому, що коли вона рухається до Путіна ззаду,
неправильно. Коли вона рухається до Європейського Союзу – неправильно. Тоді стоїть питання, коли українці скажуть правильно – це коли ми будемо летіти на Марс чи копати глибоко вниз? Знаєте, цей парадокс оцінки напрямку руху країни, оцінки влади як такої, ну це не парадокс, а це традиція, да, негативних сприйняттів, вона існує в Україні дуже давно. Якщо проаналізувати всю соціологію за 20 тому років, то ми весь час рухались неправильно. Да? Але при цьому всьому, якщо проаналізувати матеріальне становище громадян, за їхніми оцінками, за соціологією, я жодної статистики там, чи якихось куплі-продажі і так далі не аналізую. Я аналізую настрій. Якщо в мене особисто життя покращилось, а держава рухається неправильно. Якщо в моїх рідних життя покращилось, а держава рухається неправильно. Якщо я оцінюю, що в наступні кілька років моє життя покращиться, а держава в наступні кілька років навряд чи почне рухатися в правильному напрямку, то питання, напевно, якогось такого роздвоєння уявлення про життя в соціумі, життя в державі. Я живу окремо, я потихеньку багатію, я купую автомобілі, я заробляю, утримую дітей, відправляю їх за кордон на навчання, так? Ще щось. І в результаті я все рівно не сприймаю те, що робить держава. Ну, цю традицію не зміг змінити жоден президент. Ні Янукович, про якого ви багато сьогодні говорили, ні Ющенко, на якого були величезні сподівання під час помаранчевої революції, ні Порошенко, на якого було ще вищі сподівання в 2014 році. Ну, от ми маємо ситуацію, що люди бідкаються, та? А психіатри розводять руками. Перефразовуючи одного свого колеги. Ну, психіатром, залежно, кого ви назвали себе. Фаховець. Я ж не є цей. Просто ви такі феномени ще десь, ви можете, як соціолог, сказати, що реєструються ще десь на планеті Земля? Чи тільки на глобусі України? Я не можу сказати, чи є таке саме десь, думаю, що є. Але в Україні я інколи даю якісь оцінки про те, що в нас завжди влада сприймалася як чужа. Та вона десь там, держава десь там. Це в тому числі і наслідок Радянського Союзу, коли чиновники жили окремою кастою. Влада робила там щось, але не залучала до цього суспільства. Це питання. Частини вмотивованих виборців Зеленського саме от тепер оце наша влада. Так? Просто я згадую, як колеги з ТСН на 1+1 в 16-му році давали соціологію з прицілом на вибори президентські. В 16-му році лідером була Надєжда Савченко. Ви знаєте, я не пам'ятаю таких соціологічних цифр, але те, що Надія Савченко після виходу з російського полону, у червні, якщо в травні, здається, вона вийшла, у червні очолила рейтинг довіри серед українських політиків. Це в тому числі і наші дані. Як там з приводу президентського рейтингу Савченко, я зараз вам не скажу. Бо ми трошки... Але було в 16-му році, коли вона була номер один. Саакашвілі прийшов, також очолив рейтинг довіри до українських політиків. Ось. Тобто... Зеленський появився також не з політики, очолив рейтинг довіри серед українських політиків. Добре. Ну, Надя Савченко здулася за декілька місяців, а тепер пише листи до Зеленського з заград. Не читали листів? Листів не читав, але ну це... Ні, вона написала, що феномен Зеленського сьогодні не вибори, це заслуга Наді Савченко. Далі почитаєте самі цілий лист. Це перший рядок, я вам тільки зацитував. Феномен Зеленського в тому, що більшість українців невдоволені ситуацією в державі і невдоволені владою. І, власне кажучи, оцей не те, щоб спротив, а такий м'який спротив, да? М'яке бажання сказати щось, свою думку стосовно а влада її призвів до такого потужного показника так, Зеленського. А тепер вони, ви досліджуєте такі параметри чи ні? Бо ви ж деколи деталізуєте певні речі, так? Коли задаєте питання, а потім чим саме, наприклад. Так? Це об'єктивне невдоволення, і люди можуть аргументувати, там, наприклад, зіпсоване молоко, страшне зубожіння, нема де запаркувати машину. Знаєте, владу оцінюють завжди по, ну, з одного боку, з телевізора, з телебачення. Пункт перший. А пункт другий, владу завжди оцінюють по рівню, скажімо так, корупції в вищих ешелонах влади. З одного боку. А як люди оцінюють корупцію в вищих ешелонах влади? Якщо чиновник їздить на Мерседесі С-класу,
який відповідає за якусь рядову якби, функцію. Я не кажу про президента, чи прем'єр-міністра, чи голову Верховної Ради, чи міністра будь-якого. Я кажу про рядового чиновника. Так? То це бачать в якомусь маленькому райцентрі, це бачать в якомусь маленькому обласному центрі України. І оце відчуття несправедливості. А я ж теж хочу їздити на Мерседесі С-класа, да? Тільки він чомусь їздить, а я не їжджу. Питання – чому? І тоді вважається, що він краде, хоча, можливо, йому вдалося, скажімо так, залучити якісь кошти і купити цей Мерседес на, там, не знаю, не на фірму ж уже, а на свою службу, назвімо так. Да? А цій людині не вдалося. Але вона, якщо прийде на місце цього чиновника, буде чинити так само, вона теж купить Мерседес С-класу за кошти держави. Тому цей нюанс є, але сприймаємо ми все, українці все сприймають, власне, по тій картинці, яку бачать. Беззаконня, ненаказані мажори, це все несправедливість. А корупція на горі – це також несправедливість, бо тоді має бути корупція внизу, так? Вона і є, але вона побутова. Але, я би цю логіку зрозумів, бо ви ж все-таки те, що зараз розповідаєте, це так, як вчили нас зі школи і в вузах, так? Причинно-наслідковий логічний ланцюжок. І я тоді теж би це зрозумів, коли в кінці цього рівняння в мене вийшло. А ось! Справедливість, а ось світле майбутнє. А ось він чи вона, яка демонструє нову якість. А, не бреше 4 рази на день. Не їздить на 4 машинах, в тому числі машині Коломойського. Да? Не фінансує бізнес в країні агресора з державного бюджету для зйомки фільмів і всякі інші речі. То от, якщо того всього нема, то я розумію, що ось вона альтернатива, бо вона логічно визріла. І таких політиків насправді в Україні є, і достатньо. Просто рівень їхньої відомості є настільки невеликим, що вони навіть не претендують, бодай, на відсоточок підтримки серед українців на посаду президента, зокрема. Адже навіть серед 39 кандидатів є дуже, скажімо так, толкові і чесні люди. Інша справа, що українець все рівно голосує багато де за лідера. А лідер може мати погані, хороші характеристики і так далі. Головне питання, чи довіряю я цьому лідеру своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, чи не довіряю. Головне питання, чи цей лідер є кращим, аніж той, що є, чи гіршим. Все у нас пізнається в порівнянні з одного боку, а з іншого боку, все-таки те, що рівень підтримки політиків, в тому числі Петра Порошенка, виявився не надто високим, натомість нове обличчя в українській політиці Володимир Зеленський просто зашкалив, свідчить про тотальне розчарування в українських державних діячах. Так от, я вже зараз навіть знайшов це опитування, так? От, про те, яке я вам говорив. Ну, вже не знаю, чи ми встигнемо його показати. Оце стоп-кадр з ТСН, я вам просто показую. Тут такі цифри були проведені в 2016 році. Найвищий рівень був в Надії Савченко – 11,9%. На другому місці йшла Юлія Тимошенко, на третьому – Петро Порошенко. Ну, а далі Бойко, Садовий і так далі. Я вам підтверджую, що рівень довіри до Надії Савченко був номер один в Україні. І він складав понад 50%, якщо не помиляюсь. 2016 рік – це вже 3 роки тому, але він був приблизно близький до 50%. Зараз з таким же самим, насправді, рейтингом є, рейтингом довіри є Володимир Зеленський. Трошки раніше таким же рейтингом, ну майже таким, користувався Саакашвілі. Українець хоче мати месію, який може вирішити його проблеми, або ж можна, йому можна довірити керування державою. Але українець так, як зачаровується, так і розчаровується. А враховуючи початок нашої розмови про електорат, який взагалі, скажімо так, орієнтується на колишню партію регіонів, або ж є вихідцем з колишньої партії регіонів, то ми ще маємо і певну таку поляризацію в суспільстві, адже оцих лідерів вже має бути декілька. Нарешті ми можемо показати вам цей стоп-кадр з 16-го року, так, з тим опитуванням. Ну, це просто для того, щоб не бути голослівним, як то кажуть. Опитування на замовлення ТСН, я не бачу, хто це виконував, але якщо це була
соціологія, то такою була соціологія. Я вам ще раз підтверджую, що рівень довіри до Надії Савченко був номер один. Добре, але тепер, коли йде акумуляція дуже різних настроїв, хочеться тепер зрозуміти. Бо в мене таке відчуття, що на 21 числа українці виберуть або Петра Порошенка, або Володимира Зеленського. Ні, бо Разумков сказав це, Разумков сказав це, Разумков підтвердив, Разумков спростував. Тобто ми потрапляємо в такий дивний феномен, правильно? Ну, ви хочете, щоб я сказав, наскільки правильним є хід команди Зеленського не виходити в ефір? Ні, це не це. Я про це, що коли кумулятивно сюди зайдуть виборці, які були антиукраїнсько налаштовані, антиєвропейсько, прояновичівсько, там проросійсько налаштований, там Путін прийді, триколор у мене є, там і так далі. Тобто, якщо такі всі люди з різними очікуваннями акумулюють свої думки і очікування на кандидатів. Ми ж наче претендуємо на єднання країни. От. Так ми не нарешті об'єднаємося. Це є єднання. Це єднання проти бідності, проти несправедливості, про яке ми говорили. Оце є єднання. Ми єдині в бідності, як народ, насправді. Ось. Стосовно регіоналізації, стосовно закликів, ви ж дивіться, Зеленський каже, що він йде в НАТО, а електорат, який не орієнтується на НАТО, все рівно його підтримує. Ні, Зеленський так не каже. Ну, він підтримує курс, ну, щось таке подібне це говорилося. Каже, можливо, його юридичний радник. Ні, така, ну, добре, я можу, добре, хорошо. Юридичний радник – це все рівно напрямок розвитку держави, про який ми маємо запитувати. Ну, там є різні радники, і в них теж дуже різні історії. Коли є запит на зміни, то нові обличчя можуть бути, наприклад, з команди Доктина. То українець готовий чекати і дивитися на ці зміни. І вже неважливо, яким чином до цих змін дійти. Це я до того, що весь фарс, який твориться на фоні дебатів чи на темі дебатів, він не сприяє ні одному, ні другому кандидату. Абсолютно. Мало того, він нічого навіть не вирішить в результаті цих виборів. Але ми з вами не раз під різні вибори дивилися, аналізували, що немає переважаючого запиту на зміст. Не на очікування. Бо українець голосує серцем. Так. І на цих виборах таке відчуття, що не те, що не переламана тенденція, а навпаки... Ще більше зросла. Ну, так що це? Феномен телесеріалу? Частково Голобородько присутній в президенті Зеленському. Але тільки частково. А в основному, і це 90% його рейтингу, це запит на зміни. І зміни будуть. А от хороші чи погані, того ніхто не знає. Але соціологічні опитування, от ми зараз сперечаємося, не знаєте, що сперечаємося, якщо приймає Олексій Візев. Я так розумію, що в 2020 році 75% українців будуть вважати, що ми рухаємося в неправильному керунку. Навіть не сумніваюся. Не сперечаємося. Ми просто підтвердили це. Далі новини, після новин продовжимо.